Ключі від 21 шкільного автобуса передали від Одеської обладміністрації для громад нашого регіону. Транспорт закупили коштом субвенції з держбюджету, а також на гроші об'єднаних територіальних громад. Загалом більш ніж 41 мільйон гривень витратили на автобуси «Еталон» А08116. Вони здатні вмістити у себе до 30 пасажирів. За словами голови Одеської ОДА, такий шкільний транспорт вирішить багато проблем. Бо у нас є територіальні громади, де дійсно в класах менше 24 дітей, і треба буде оптимізувати навчальний процес в більш крупних школах. Шкільний автобус і для перевезення дітей, учнів на змагання спортивні, на культурні заходи, екскурсії. Відтепер близько 17 тисяч школярів Одещини діставатимуться до навчальних закладів значно швидше.